Формули з математики, переклади іноземних слів з англійської мови, пам'ятки з історії, граматичні правила з української мови. Напевно, багатьох хвилює питання, як запам'ятати це все і не забути до ЗНО. Сьогодні ми надамо відповідь на це питання. Говоримо про метод інтервального повторення, або коротко про те, як не вчити все за один раз, а розподілити роботу і спланувати повторення. Проблемою забування і повторення ще понад 100 років тому зацікавився німецький дослідник Ебінгаус. Учений довів, що той обсяг інформації, який ми отримуємо в перший день вивчення, на наступний день зберігається лише наполовину. Через день ми пам'ятаємо 25% інформації, до кінця тижня, можливо, збережемо в своїй голові принаймні 10%. Ну і, власне, можемо зрозуміти, що до моменту складання ЗНО без повторення дуже важко втримати у голові все, що ми вивчили за моменти підготовки. Отже, переходимо до нашого повторення. Ну і, власне, ілюструвати ми його будемо на прикладі історії. Хоча цей метод можна використовувати для повторення будь-якої інформації. Для повторення нам знадобляться картки. На одній стороні буде якась пам'ятка або портрет, на іншій стороні буде назва цієї пам'ятки або ім'я діяча, який зображений тут на фото. Ну і, власне, виникає питання, чи треба вам самостійно перегортати всю програму, шукати виключно те, що треба, щоб нічого зайвого не вчити, не повторювати до ЗНО. Або можете використати картки, які розроблені нашими експертами, вміщують лише ті пам'ятки, які потрібні до іспиту. Ну і, власне, ви можете їх придбати, приходячи за посиланням під нашим відео. Картки є не лише з історії, а й з багатьох інших предметів, які потрібні для ЗНО. На самому початку вашого повторення уважно ознайомтесь із змістом карток, які ви хочете безпосередньо запам'ятати. Ви маєте проаналізувати пам'ятку, яка зображена, як вона називається, і відкласти ці картки до першої коробки для вашого повторення. Кожного дня ви маєте діставати з цієї коробки картку, дивитися на зображення, самостійно пригадувати, що тут в нас намальовано. І якщо відповідь правильна, перекладаємо картку у другу коробку. Якщо відповідь неправильна, перекладаємо на самий низ стопки з першої коробки. Таким чином ми працюємо кожного дня з першою коробкою, а з другою коробкою ми працюємо за тим самим принципом, але раз у два дні. Працюючи з другою коробкою, ми раз у два дні переглядаємо картки там. І, власне, якщо ви дістаєте картку, впізнаєте пам'ятку або якесь зображення, і ця відповідь правильна, ви складаєте картки у третю коробку. Якщо ні, то повертаєте назад у першу. З третьою коробкою ми працюємо раз у 2-3 дні. При цьому не забуваємо, що ми повертаємося щодня до першої коробки, бо зміст у ній буде постійно поповнюватися, адже ви будете туди докладати або додаткові картки, або докладати картки, які ви не впізнали і припустились помилок. Ані карток з третьою коробкою, ми їх логічно переносимо в четверту. Ну і, власне, з четвертою коробкою ми працюємо раз у тиждень. Якщо ви правильно відповідаєте на питання з карток у четвертій коробці, ви їх перекладаєте у п'яту коробку і до цієї коробки повертаємося раз на місяць. Таким чином, ми кожного дня працюємо з картками у першій коробці. І зміст цієї коробки буде поступово наповнюватись, тому що іноді ви будете припускатись помилок, тому повертати з інших коробок картки до першої. З другою коробкою ми працюємо через день, тобто кожні 2 дні. З третьою коробкою працюємо раз у 2-3 дні. З четвертою коробкою працюємо щотижня. Ну і з п'ятою ми повторюємо наші зображення раз на місяць. Тепер ти в курсі, як не забути все до ЗНО. Мене звати Саша, ми команда «Я в курсі». Привіт!